Київський електровагоноремонтний завод на замовлення «Укрзалізниці» виконав глибоку модернізацію електропоїзда Р9М. В ході модернізації значно змінився салон, а саме обладнано місця для перевезення велосипедів, встановлено освітлення сходинок та інформаційне табло в салоні, змонтовано нове світлодіодне освітлення, встановлено нові дивани. Щодо безпеки, то вагони обладнано системою пожежної сигналізації та аерозольного пожежогасіння. В кабіні машиністів встановили кондиціонер, сучасну радіостанцію та мікропроцесорну систему керування безпекою. Зовні вагони пофарбовано сучасними лакофарбовими матеріалами. В цілому вийшла досить сучасна електричка, в якій приємно подорожувати. Миколаївський тепловозоремонтний завод впровадив в життя черговий новий проєкт модернізації. Цього разу це модернізація тягового агрегату АП1АМ. Пояснимо, це такий агрегат, який складається з електровоза керування і двох обмоторених вагонів-думпкарів. Проєкт модернізації розроблено конструкторським бюро заводу. Щодо модернізації, то вона включила заміну контактно-релейних органів керування на дискретні, заміна випрямного напівпровідникового блоку і головного контролера на тристорний блок регулювання потужності і сили тяги, заміна поршневого компресора на роторно-пластинчастий компресорний агрегат, встановлення мікропроцесорної системи керування та діагностики тристорно-діодного блоку регулювання потужності і сили тяги. Ну і традиційна установка кондиціонера, холодильника, НВЧ-печі, ергономічних сидінь. Крім того, проведена тепла звукоізоляція кабіни машиніста. Далі. Львівська Державна служба України з надзвичайних ситуацій в березні цього року отримала 3 нові пожежно-рятувальні автомобілі. Надбудову АПД-2 автомобіля першої допомоги виготовила київська компанія «Тітал» та встановила її на базі шасі Peugeot Boxer. Дані автомобілі являються універсальним спецтранспортом для порятунку людей при небезпечних подіях та гасінні невеликих пожеж. Щодо пожеж, то машина має цистерни для води на 500 літрів та бак для піноутворювача на 20 літрів. У комплектацію авто входить аварійно-рятувальне обладнання, зокрема гідравлічний інструмент, бензоріз, бензопила, медична укладка із необхідними лікарськими засобами і багато чого іншого. Отримані 3 машини стали частиною партії, що включає 7 автомобілів, передбачених умовами проєкту «Спільний захист людей та навколишнього середовища» шляхом створення українсько-польської системи попередження та реагування на катастрофи в Карпатському єврорегіоні. Український виробник сільськогосподарської техніки «Егрітех», що має офіс в Києві, а виробничі потужності на базі заводу «Пожмашина», що ПГТ «Ладан» Прилуцького району Чернігівської області, відправив бункери-накопичувачі БНП-16 в Білорусь. Компанії відмітили, що наразі в компанії збільшуються закордонні замовлення. І це є добре, бо наша українська техніка потрібна в інших країнах. Модель бункера-накопичувача БНП-16 має об'єм 16 метрів кубічних та вантажопідйомність 14 тонн. БНП-16 призначена для завантаження зерна, наприклад, в полі із комбайна та вивантаження зерна в потрібне місце без задіяння додаткової техніки, наприклад, в зерновоз чи в інше місце. Черкаська компанія «Інтеркарготрак» виготовила соціальний магазин на базі шасі «Івейко Дейлі». Гарний такий магазинчик на колесах вийшов. Машина виготовлена для благодійного фонду МХП «Громаді». Так, це добре. Успіхи благодійному фонду. Щодо розробки, то це традиційний кіоск. Але не зовсім, бо він на шасі машини. Цей кіоск, умовно, звісно, кіоск. Має морозильну камеру, кондиціонер. В цілому цікава машина.
Українська промислова компанія «Інтерпайп» уклала довгостроковий контракт на поставку вантажних колісних пар французької компанії «Інвехо», що є однією з найбільшою вагонобудівною і вагоноремонтною компанією у Франції. Згідно контракту, має бути поставлено 1530 колісних пар конструкції УЛТ-25 до вересня 2022-го. Відзначається, що дані колісні пари розроблені інженерами «Інтерпайп» для європейської колії. «Запоріжкран» зараз працює над замовленням з виготовленням ходової частини для козлового крану «Голіаф», який буде працювати на верфі «Сен-Назер», що в Франції. Крани класу «Голіаф» є найбільші в світі козлові крани. До відома, висота крана складе 98 метрів, ширина прольоту 130 метрів, вантажопідйомність 1050 тонн. Кран «Голіаф» матиме високу точність позиціонування, що відбуватиметься за рахунок сучасних систем управління електроприводами на базі перетворювачів частоти. Щодо робіт, то ходова частина вже в завершаючій стадії. Ну що ж, продовжуємо далі. Завод «Енергомашспецсталь», що з міста Краматорськ Донецької області, виготовив злиток вагою 415 тонн. Злиток призначений для подальшого виготовлення обичайки активної зони корпусу реактора для енергоблоку номер 3 АЕС «Акую», що в Туреччині. Завершити виготовлення обичайки корпусу реактора планується в третьому кварталі 2021 року. Чиста вага виробу після закінчення процесу мехообробки складе 119,5 тонн, діаметр 4,6 метрів, висота 5,3 метра. Відзначено, що згідно договору на виготовлення заготовок для корпусу реактора завод виготовить і поставить замовнику 10 деталей корпусу реактора ВЕРТ. До теперішнього моменту 9 з 10 деталей корпусу реактора вже готові і відвантажені замовниками. Зараз у виробництві знаходиться остання, найбільша заготівля – це обичайка активної зони корпусу реактора ВЕРТ-1200. «Енергомашспецсталь» виготовив та передав замовнику перший чавуновоз з ковшем. Уточняється, що згідно контракту, підписаного із «Азовсталь», «Енергомашспецсталь» має виготовити 9 таких чавуновозів. Ну що ж, успіхів підприємству. Відзначається, що чавуновоз призначений для забезпечення транспортування ковша з рідким чавуном з доменного в конвертерний цех. Потужність ковша чавуну – 140 тонн. Його вага – 45,9 тонн. Рух здійснюється тепловозом. І це не все. Є ще дещо. «Енергомашспецсталь» передав Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінату, що з міста Кривий Ріг, нову лебідку напору для екскаватора ЕКГ-10. Згідно з укладеним контрактом, завод має виготовити дві лебідки, а саме лебідку напору і лебідку підйому для екскаватора ЕКГ-10. Лебідка напору вже передана замовнику, а лебідка підйому поки що в роботі. Підприємство «Антонов» на сьогодні продовжує роботи з будівництва літаків для Міністерства оборони України. Відзначено, що роботи йдуть згідно планів. На сьогодні вже проводиться стабільне складання фюзеляжу першого з трьох замовлених літаків Ан-178. У інших цехах підприємства будують крило, хвостове оперення, елементи систем, деталі, які згодом використовуватимуться для кінцевого складання першого літака. Для другого та третього літака розпочато виготовлення деяких деталей та агрегатів. Зазначено, що укладаються договори на поставку матеріалів та покупних комплектуючих виробів. А на цьому поки що все.